Якщо почати з такого ракурсу, видно, що у Джимні був офроуд, от такий. Тому зараз він як з жопи дістатий. Тому зараз я поїду його трохи помию і зніму для вас класне відео про Лезермани. Навіть не можу вам мийку показати нормально. Наче норм, можна їхати знімати. Офігенні дороги, помив. Ну ладно, хоч не виглядає як після бездоріжжя, виглядає як після місцевих доріг. А ще трохи дощик моросить, але я думаю, він нам не завадить. Дуже рідко, десь раз на рік я знімаю для вас відео про мультитул. Тому що вони мені подобаються. Це можете вважати просто ще одне моє хобі. Мені подобається якісний мультіінструмент, яким я, до речі, ще й користуюсь. І я б не знімав би це відео просто так, якби не одна крута штука. Тут нещодавно вийшов Лезерман Арк, і я його собі придбав. Тож, відкриваю свою ідібішку. Тут у мене є от такий органайзер. І усі ці мультитули я сьогодні буду порівнювати. А також ще один. До нього повернемось трохи пізніше. До речі, ідібішку дуже рекомендую. Скоро порівняю її з бананками нашими, тому що оце для мене стало відкриттям. Ніколи не користувався такими сумками. Більше скажу, я їх не розумів в прямому сенсі. Але зараз, з приходом холодів, коли бананку нормально на футболці не поносиш, оце просто капець яке рішення. А тим більше от з такими штуками. Тож, друзі, оці мультитули – це не всі мої мультитули. І я не просто так саме ці тут сьогодні зібрав. Тут у нас Лезерман Арк, Charge Plus TTI, Signal і, звісно, Skeletool. Почну з Арку. Розповім вам, що це таке. Обережненько дістаємо, і от він. На даний момент це найдорожчий мультитул компанії. Він тільки-тільки випущений. Він з преміальної лінійки. Я думаю, що в певній мірі він замінить навіть Charge Plus TTI. Він не у всьому кращий. У нього, наприклад, нема титану. У нього ще дечого нема. Але в чомусь таки краще. Він зроблений по технології Free. І ми знаємо, що вже багато років Лезерман як винайшли нову технологію Free, в якій всі інструменти дістаються однією рукою. Тобто всередині рами нема нічого. Раніше у нас були Лезерман Free P2 і P4. В них було все плюс-мінус гаразд. У мене був Free P4, я його потім подарував. Але мені не подобався він однією річчю. Чому я не міг використовувати його як основний? Тому що там не було біт-отримача. От біт-отримач для мене це прям дуже важлива штука. Там його нема. І от Лезерман спочатку випустили Лезерман Гараж, який я вам сьогодні, до речі, ще покажу, і ми потім його ще розіграємо для ЗЕСу. І це був не серійний мультитул. Я його так і не зміг собі замовити, тому що їх розгрібають капець швидко. А потім, 17 жовтня, Лезерман офіційно презентувала Арк. Арк вони тізерили вже деякий час, тому що спочатку він з'явився в якихось злитих інструкціях, потім Лезермана 40-річчя навіть зняла відеоролик і там показала Арк дуже обережненько, але там вже його було видно. В засвітах казалось про те, що лезо буде із сталі Магнакат. І в це не кожен вірив, тому що це дуже преміальна сталь, дуже крута. Вона тут є. Але фрі-конструкція означає не тільки можливість дістати все однією рукою ззовні, а ще і розкрити сам мультитул от таким чином, тобто це робиться доволі легко. Так само ви можете його і закрити. Все відбувається однією рукою. В ньому є все необхідне. Це, напевно, перший мультитул, в якому мені, може, чогось і не вистачає, але точно нема нічого, що я хотів би звідси прибрати. От буквально нічого. І в інших мультитулах якраз такі штуки є.
Є щось зайве чи скелетул, в якому прям конкретно дечого не вистачає. Тож, давайте зараз я вам розповім про те, що тут є. Я впевнений, що з часом Лезерман зроблять ще більш преміальну версію з титановими ручками чи цілою рамою, і, звісно, я його теж придбаю. Зараз він доволі важкий, він хоч і легший, ніж Charge TTI, але не сильно. Тобто, я його ношу на кишені, мені це подобається, проте сказати, що він настільки зручний буде для літа, я не можу. Але тут є вже одразу в комплекті дуже зручна кліпса, така йшла на Freepi 2, на Freepi 4 там було вушко для кріплення, ну, типу, для рибаків, але можна було доставити кліпсу. Тут у нас вона закріплена з цієї сторони, але є посадочні місця із іншої. Я вже бачу, що сюди будуть робитись якісь моди, і можна буде, наприклад, гнів ось сюди повісити, тому що це, напевно, єдиний, чого мені не вистачає. Ну, і також пінцетику. Подивимось, чи можна його кудись впердолити тут. Такий знайшов гарний варіант. У нас є ножиці, вони якраз таки відносяться до манікюрного набору, грубо кажучи. І дивіться, якщо я відкриваю їх, тепер у мене звідси випадає от такий вікторіновський пінцетик. Таке враження, що тут спеціально робили для нього місце, тому що по ширині він прям ідеально заходить. Засовуємо піптиком от сюди, закриваємо, і все, ножиці повністю сюди заходять, нічого не люфтить. І навіть коли ви відкриєте плоскогубці, то ви можете побачити, що пінцетик там всередині є, але він навіть не бігає, не шатається, тому що ножиці дуже класно його притискають. Найкраще місце для пінцетику тепер у мене в арку буде і він. Це, до речі, корисна штука, щоб кліщів виймати чи занози, у мене таке вже було. Носити його на кишені доволі зручно, тому що кліпса з глибокою посадкою, і сказати, що от взимку чи біля зимки я відчуваю його вагу, не можу. Але він потрібен, як і будь-який мультіінструмент, ну, мені майже кожного дня, починаючи від якихось посилок, закінчуючи ножицями. До речі, ножиці зараз використовують чи не частіше, ніж викрутку і ніж. Ну, і також, звісно, пасатіж. Буквально нещодавно, як я сказав, був на офроді, використовував там свою пилку, яку мені Саня подарував, тому що бензопила у нас зламалась. І в один момент я її трохи загнув кончик, і вона нормально не працювала. Що я зробив? Дістав Лезерман не для того, щоб продовжити ще меншою пилкою працювати, а для того, щоб дістати пасатіжі, плоскогубці, і все це виправити, все прекрасно виправилось. Окрім кліпси, ми одразу тут бачимо ще і поверхню, яку Лезерман сама каже, можна використовувати як молоток. Щось забити, кулошок забити, щось підправити, оце спеціально так зробимо. Далі всі інструменти, вони дістаються от таким чином. Ви просто натискаєте на спеціальну площадку і дістаєте той інструмент, який вам потрібний. З однієї сторони у нас є от такі три інструменти і два основних ще. Це у нас велика викрутка, хоча я це називаю pry bar. Мені здається, він так і зроблений спеціально, бо він має заточку специфічну для того, щоб, наприклад, щось підкавернути, дістати цвях і щось таке. Він дуже міцний, металу тут багато, тож їм щось розковиряти буде прям дуже зручно. Ну і також це ще і відкривашка для пляшок. Звісно, не така зручна, як у скелетула чи сигнала, але вона тут є, а карабіну нема, тому так зробили. Ну і викрутка, якщо можна використовувати для якихось дуже таких заіржавівших болтів. Далі у нас є дуже зручне шило, ну прям капець зручне, тому що воно доволі міцне, воно має гарну заточку, воно гостре, і ним можна придирявити майже все, що завгодно, будь це дірка в шкіряному ремені, чи, наприклад, якщо ви на Хеллоуін вирішили зробити тикву, то можна шилом спочатку зробити дірку, трохи її розфігачить, і потім пилкою вже розпилити. Класна штука, а також є інструмент для зачистки дротів. Ну і третій інструмент – це мікробітотримач. Як бачите, він майже такий самий, як і раніше. Біта така сама, але сам він трохи глибший, і зробити ним можна більше всього. Для чого він потрібен? Для окулярів, для якихось дитячих іграшок. Штука доволі маленька, її можна замінити при бажанні. Але я її використовував інколи, і скажу вам, що коли вона потрібна, щоб дітям щось там допомогти, чи окуляри комусь підправити, сам я не ношу, стається у нагоді. Також тут є декілька основних інструментів. Оце те, чого також не було у фрі-серії. Напільник був, по металу також був, а от алмазного не було. Алмазний я використовую просто постійно. Точу ним кухонні ножі. Нічого краще людство, мені здається, ще не винайшло, тому що під рукою у вас є ахренеть, яка якісна точилка. І буквально за хвилину будь-який ніж почне різати м'ясо тоненькими сласями. Це прям точно. Беремо кухонний ніж і тупимо його. Перевіряємо.
Ну, він не може навіть відрізати нормально помідор, бачите? Затопив я його нормально. Тепер точимо. Підточили, дивимось. Дивіться, тоненько. А? Ну і ножиці такі самі, як на фрісері. Дуже потужні, дуже гарні. В принципі, вони доволі великі і ногті ними різати не так зручно, але можливо, я стрижу вже. Але при цьому, якщо треба щось відрізати, ну буквально сьогодні зранку відкривав пачку творога, це набагато зручніше зробити, ніж ножем. Чи якщо треба вскрити якусь упаковку, щось відрізати. Коротше, ножиці використовуються постійно. З іншої сторони, все більш цікаво. У нас є два інструменти. Перший з них це наподобі вікторинівські відкривашки для консервів. Другий інструмент – це повноцінний бітотримач. Офігеть класний для лезерманівських біт, для подовжувача. В комплекті йде от така Philips і Schlitz біта, але при цьому є ще і плашка з бітами, так що ви можете сюди вставляти їх, використовувати як завгодно. Офігенна штука, оце то, чого не вистачало. Ну і, звісно, два основних інструмента – це пилка, як бачите, вже працював нею, тому що треба було маленькі гілочки поспилювати, щоб машині не заважали їхати. Пилка класна, довга, до лезерманівських пилок ніколи не було ніяких питань. Ну і, звісно, лезо Магнакат. Магнакат не просто так дуже дорога сталюка, не просто так називається преміальною, тому що це чи не перша, ну принаймні я таких більше не чув, яка і доволі легко правиться, і при цьому тримає заточку, і головне не іржаві. Раніше був компроміс, вам треба було обирати, чи щоб вона нереально тримала заточку, але і капець складно правилась, чи навпаки. І оця сталь робить все. Одночасно ріже просто капець як гастрюча, ну мені дуже подобається. При цьому мені подобається, що всі інструменти, включно з лезом, вони фіксуються не на лайнер-лоці, а через оцю фрі-систему на бек-лоці. Тобто вам треба припідняти оцю площадочку і ховати лезо, наприклад. Причому в кінці воно автоматично трохи доскладається, дуже зручно, і туди защолкується, і сюди защолкується. Однією рукою легко дістається, в цілому дуже і дуже подобається. Ну і звісно, коли ви розкриваєте інструмент, фіксуєте його, це вже як фіджет той якийсь, тому що можна просто довго його отак от грати. Ці звуки, друзі, вони офігенні. І тут у нас повноцінні плоскогубці, без додаткових вирізів будь-яких, дуже гарно зведені, є змінні кусачки, нічого не люфтить, прям все дуже-дуже класно. На сторонах у нас написано, що побудовано за фрі-технологію, лінійки тут немає. Ви просто не змогли б нормально нічого міряти, тому що елементи займають частину мультитулу, елементи його конструкції. Давайте порівняємо Arc з Charge, тому що це досі найпреміальніший мультитул компанії, тому що він з титану, Арк не з титану, і теж коштує дофіга. Якщо ви подивитесь, то у Charge є змінна кліпса, і мені здається, що така конструкція навіть де в чому виграє, тому що її дуже легко зняти, коли вона вам не потрібна. Тут все ж таки треба відкручувати, і це от ну, на ходу просто не зробиш. Я її використовую, комусь вона не потрібна, і буде і кліпса, і також ще і два посадкових місця. Не кожному таке підійде. Тобто в цьому Charge приємніший. У Charge є торкси, але вони захищені. Простим інструментом ви не зможете через оцей штирьок розкрутити. Тут вже захисту немає. Я вважаю, що це круто, тому що ви зможете, якщо що, розібрати, почистити в будь-де, майже в полі. Йдемо далі. У Charge є лезо от з такою насічкою. Це означає, що ви відкриваєте серейтерне лезо. І на ньому ще є і package opener. Корисна штука, щоб стропи якісь відкривати. Є гострий носик, щоб дуже зручно відкривати щось. Я ніколи не користувався серейтером, але тут він є, там його нема. Що ж на його місці? В арку я вже показував, на його місці ножиці. І чесно вам скажу, ножиці – це більш вдале рішення. Тобто тут ножиці теж є, але дуже маленькі. Для нігтів навіть краще, для повсякденного використання – ні. Ці все ж таки більш потужні. Кажучи про звичайне лезо, воно тут теж преміальне. Це S30V, порошкова сталь, дуже крута. Насправді жодного разу не точив, користувався багато і досі круто тримає заточку. Плюс Charge, до речі, ще в тому, що на нього вже зараз дофігіще різних модів. На нього ви можете придбати будь-який інструмент, щось замінити. Це лезо я навіть купував для того, щоб Сані Карл перезібрати і зробити його більш преміальним. Це, звісно, офігенно і класно. Ножиці тут зроблені от таким от чином. Ви їх фіксуєте,
і складаєте от так. Далі можете ними працювати. Насправді класний інструмент, багато ним користувався, але все ж таки на арку це зручніше. І відкривашка. Ця відкривашка, вона і для консервів, і для пляшок. Це не дуже зручно, тому що консерви не відкривати добре, а от у пляшок вона кришки дірявить, ну, не прям так, щоб класно. Чардж все ще залишається для мене одним з улюблених мультитулів. Дуже класний. Серйозно, зробив ним мільйон просто роботи. І, до речі, мені подобаються серійні мультитули. Ти не боїшся ними працювати. Якщо щось зламається, це замінять. І, до речі, про це. Оці два мультитули мені міняли, тому що за своєю дурістю я їх ламав. Проте дивіться, чардж я більше використовувати найближчим часом не буду. Адже у мене є арк, все він переходить зараз, особливо на зимовий час, на мою кишеню. Я буду використовувати саме його. Є цікаві думки про те, чи заміняє він повністю всі мультитули, чи стає він ультимативним за великі гроші, але при цьому, коли всі інші не потрібні. Ні, зараз поясню чому. Дивіться, оце скелетул. Напевно, досі мій улюблений мультитул компанії. Він дуже легенький, 142 грами. Його капець легко носити на кишені, хоч і кліпса у нього не з такою глибокою посадкою. У нього теж класне лезо, тому що в мене CX-версія, тут 154 cm лезо. Воно доволі товсте, у нього є мінуси. До речі, у Арка цього мінусу нема, напевно, теж чи не у єдиного мультитула. Дивіться, у нього в лезі нема ніяких отворів. Це означає, що коли ти готуєш, у тебе їжа не буде забиватись. Тут отворів багато. Навіть в сигналі, в чарджі є просто цей отвір, за який ви відкриваєте лезо. І коли ви готуєте, там буде їжа. Будьте впевнені. Тут з цим прям проблема, але при цьому це не заважало нам його використовувати, навіть щоб солянки готувати і все таке. Він легкий, компактний, це його головний плюс. При цьому у нього зручніша відкривашка, але є і мінус. У нього хоч і гарний набір інструментів, і навіть є унікальна фішка для лезерманів. У нього є бітотримач, хоч він і компактний, і при цьому одна із біт ще ховається в ручку. Це капець, яка класна штука, цього не вистачає в інших мультитулах, тому що тут я маю змогу носити з собою одну біту для велосипеда, це шестигранники, і одну біту подвійну, це Philips і Schlitz. Такого більше ніде нема, на жаль, от цим мені скелетул дуже-дуже подобається. Так, у нього далеко не такі потужні пласкогубці, їх можна обламати, це я і зробив одного разу, і мені через це міняли весь мультитул. Він, як бачите, з карбоновою ще вставочкою, і таких зараз більше не роблять. Хоча могли б тільки пластики поміняти, не знаю, чому так зробили, але клас. Тепер у мене новий, ексклюзивний, можна сказати, мультитул, тому що зараз таких не виготовляють вже. Але тут немає ножиць. Я розумію, що він став би більше, якщо б вони були, але хоча б маленькі, як на самому маленькому Вікторінаксі, я дуже хотів би, щоб сюди додали, і це був би чи не ідеальний міський мультитул прям для всього. Я його використовую саме як ніж, карманний ніж. Маючи скелетул, я не знаю, навіщо, в принципі, купувати інші ножі. І сигнал. Чи заміняє арк сигнал? Теж ні. Якщо ви йдете в похід, не забудьте взяти ножиці, тут їх теж немає. Але при цьому все інше необхідне тут трохи, я б сказав би, краще. Ну дивіться, наприклад, лезо тут зі звичайної сталі 420C, але при цьому її легше правити. Якщо станеться ситуація, коли треба прям виживати, це важливо. Тут є і точилка, ви можете зняти, причому на відміну від арку чи чарджу, ви можете поправити лезо самого інструмента цією ж точилкою. Тільки один ще мультитул може цим похизуватись, якщо я не помиляюсь, це Surge, тому що там ви можете зняти і пилку, і напильник, і підправити своє ж лезо. Тут точилка зроблена таким чином, що ви можете підправити і серейторну частину, і звичайну. Це класно, алмазне точило повинно бути, я вважаю, і круто, коли є можливість його ще і зняти. Лезо чи не найтовстіше зі всіх лезерманівських мультитулів, тобто ним можна робити доволі складну роботу, але не батоньте. Я вже розповідав, тому що одного разу погнув собі лайнерлок, мені по гарантії це міняли, але якщо батоньте треба, то от так, щоб не травмувати лайнерлок. Також тут є гарний молоток, набагато краще молоток, є карабін, якщо ви йдете в похід, то карабін набагато краще, ніж кліпса, тому що з кліпси мультитул ви можете все ж таки загубити. Він може зачепитись за гілку, кудись зіскочити. Тут такого не буде. Ви його зачепили там за рюкзак і йдете, ні за що не партись, у вас завжди буде мультитул. І виживати, ну якщо вже так казати, краще з цим мультитулом. Я вже показував, як навіть в сиру погоду, після дощів, в мороз, не маючи прям офігеть яких навичок, а тільки такі, як у мене, розвести вогнище за допомогою тільки сигналу. Тому що тут у нас є огніво, воно на фіксації зсередини, воно не загубиться, це дуже круто. Оцим саме я користуюсь вже дуже давно. Дістаєте пилку і робите отак.
Офігенно. Звісно, треба знати, що розпалювати. Звісно, треба знати, як зробити матеріал, який легко буде запалюватись за допомогою такого гніва, навіть якщо сиро. Я про це все розповідав вже. Але головне, що тут така штука є, а огніва в арку нема. Арк – це, звісно, такий робочий інструмент, який використовувати можна і по дому, і по місту, але він не для виживання. Тобто оцей прям досі залишається найкращим для задач на природі. І до того ж, це досі, якщо я не помиляюсь, єдиний мультитул, у якого гвинти розкручуються з кожної сторони окремо. Тобто ви можете не тримати з цієї сторони нічого, а просто однією викруткою відкрити, наприклад, лезо, зняти його, чи навіть розібрати мультитул і зробити його без пасатіжів, тільки от частинку з лезом, наприклад. Дуже класний тул, досі вважаю його одним з найцікавіших, дуже красивий, і, звісно, його я продавати не буду. Мені він капець як подобається. І знову ж таки, були б тут ножиці, не факт, можливо б арк для мене і не був би настільки цікавим, тому що в арку просто є все, ну і фрі-технологія. Хоча, чесно кажучи, у Signal теж є свого роду фрі-технологія, зроблено це для альпіністів, наскільки я знаю. Він якраз тому і фіксується спеціальним зажимом, щоб його можна було доволі легко відкривати однією рукою. Якщо щось сталося, ви відкрили зажим і от таким чином відкриваєте пасатіжі, так само їх і закриваєте. І щоб звідти огніво не вискочило ніяким чином, все це фіксується ще й на додатковому зажимі. Я не буду зараз детально про кожне мультитул ще розповідати, про всі інструменти. Арк зараз стає моїм, ну скажімо так, улюбленим мультитулом, тому що нова річ мені дуже подобається. Мені подобається лезо Magnacut, тому що такого я просто раніше ніколи не бачив. У нього, до речі, чорний колір через DLC гравіювання. Воно не повинно облазити. Подивимося, як воно буде виглядати. Я не отримую нічого від Leatherman, ви можете не купувати їх. Просто для тих, кому цікаво, можу сказати, що Арк точно класний. Тобто він не переоцінений, як на мене, тому що тут дорогі матеріали, те саме лезо, нова технологія. Це класно. Можливо, він міг би коштувати дешевше, але слухайте, я за якість готовий заплатити. Тим більше, судячи з мого чарджу, купуєте ви його на роки і роки, прям сильно на багато років. У декого там мультитул живуть по 10 і по 20 років. А по-друге, у Leatherman є гарантія в 25 років, і я вже два рази спробував, як вона працює. Нагадаю, навіть той мультитул, що я придбав з рук, який вже не випускався, тобто він був би без документів, він вже не випускався, я його зламав, мені Leatherman на заводі у себе в Штатах замінили його на точно такий самий новий. Тож, коли я придбав собі оцей, мені не треба ніяких чеків, документів, якщо щось станеться. Leatherman все це міняє, їм вигідніше замінити і отримати лояльність. До речі, так, покажу вам ще різницю між кофрами, які є в комплекті. До чарчитяю йде чорний нейлоновий кейс, тут у нас є місце для біти, можна навіть дві плашки засунути, і дві отакі кишені гумові, туди можна засунути ще, наприклад, бітотримач чи ліхтарик. У арка, як і у фрісерії, йде вже сірий нейлоновий, він мені подобається за якістю трохи менше, тому що ці літери гумові, вони потім відпадають, але в цілому дуже класний. І оце, друзі, найкращий EDC, щоб собою брати куди завгодно, якщо там може бути якийсь ремонт. Дивіться, тут у мене зараз сам арк. Далі у мене є отут плашка з найкращими бітами, що мені найчастіше потрібні. Також є бітотримач Ratchet. Дуже класна, корисна штука, використовую її постійно. Нещодавно зібрав декілька меблів за допомогою цього Ratchet і Leatherman. Ну і, звісно, Nipix, куди ж без нього. Я його тепер використовую доволі часто, тому що дуже зручна річ. А зараз я переміщусь в студію і покажу вам ще один мультитул, трохи порівняю його з цим, тому що вони схожі, і його ми розіграємо на користь ЗСУ. Приїхав додому, тож перейдемо до ще одного мультитула. Це Арк, і є один, який на нього дуже схожий. Це оцей останній мультитул з серії Garage. Це експериментальна колекційна лінійка. Чесно кажучи, я б мріяв, напевно, кожним із них володіти, тому що я трохи фанатик, я прям цього не соромлюсь, але от такими речами я б не користувався б. Чесно, у мене навіть є ще одна. Я вже показував, це Wave, який був випущений на 20-річчя компанії. І, звісно, я ним не користуюсь, тому що ця річ хоч і повністю функціональна, але все ж таки її цінність в іншому. В
її колекційності, ексклюзивності. Те саме і тут. Це офігенний інструмент, і не буде нічого поганого в тому, якщо його власник буде ним користуватись. Але все ж таки мені здається, що його варто повісити на стіну чи поставити, і якщо ви такий же фанатик, як я, просто ним насолоджуватись. Тут є шкіряний кейсик і є дуже схожий на ARK Multitool Leatherman Garage. Він офігенний, я собі дуже сильно його хотів, але, на жаль, не встиг придбати. Подивіться, вони дійсно схожі за конструкцією, це та сама лінійка Leatherman Free, але при цьому вони відрізняються. Наприклад, Лезо тут також магнекат, але воно трохи іншої форми. Воно трохи насправді більше. Відмінності трошки є. Тобто ріжуча кромка така сама, але само Лезо воно навіть трохи товще. Набір інструментів тут більш традиційний для Free серії. Тут ще старе шило, тут старий package opener з відкривашкою, відкривашка для консервів. І з іншої сторони у нас є великий бітотримач і маленький, а також такі самі ножиці. Є алмазний файл і файл в одному інструменті. І, звісно, є пилка. Є ще одна штука, якої нема в арку, а я б дуже хотів. У нього пасатіжі підпружинені. От така колекційна штука до когось обов'язково поїде. До кого? Давайте ми зробимо наступним чином. Ви знаєте, що ми постійно збираємо на ЗСУ, і ми любимо робити якісь бонуси, чи поуч з якимось наповненням, чи, ну, можливо, якась дрібничка по типу кастомний автомобіль, чи щось таке. В цей же раз ми розіграємо оцей мультитул. Його собі придбав Міша Карпенко. Він їм дуже задоволений, але потім він придбав собі ARK і каже, а давай ми це розіграємо на ЗСУ, і це буде його донат. А ваша частина полягає в тому, щоб задонатити на банку в описі до цього відео від 100 гривень. Один платіж 100 гривень на банку – це невеличкий крок до перемоги. Ми будемо купувати FPV-дрони і автомобілі на ці гроші. І також ваш шанс для того, щоб виграти от такий мультитул. Якщо здонатити 200 гривень – це два шанси і так далі. Тобто, чим більше, тим більше шансів виграти цей мультитул. Як завжди, нагадую, що це всього лиш невеличка мотивація і бонус. Головна мотивація – це, звісно ж таки, наближення перемоги. Давайте цей розіграш пройде протягом 2 тижнів, і потім ми підіймемо підсумок в прямому ефірі. Ну і будемо закінчувати цей випуск. Сподіваюся, він вам сподобався. Сподіваюсь, ARK вам теж сподобався. Якщо є якісь питання, обов'язково задавайте. А я ж буду ним далі користуватись і, можливо, якийсь досвід з часом зніму. Дякую за те, що подивилися це відео. Не забувайте про ваші реакції, це вподобайки, коментарі. Це дуже допомагає просувати україномовний контент. Всім пока!